Pierwszy raund. Лево, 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 лево
Увага, після перерви. Зміни в регламенті. Змагання почнуться з вікової групи 2008-2009 рік народження. Вагова категорія 30 кілограмів. Суріхін, Київ, Ковальчук, Дніпро. Потім Кунянський, Дніпро, Козел, Житомир. Потім 2006-2007 рік народження, 40 кілограмів. Зіяльов, Житомир, Дідківський, Житомир. Шаповалов, Дніпро, Ковач, Житомир. Пари будуть вирішені на стіні інформації. Потім Бортовий, Київ, Горбалюк, Железняков, Каченко, Сіроштан, Іванов, Кисельов, Кулініч. Цього другої перемогу отримав спортсмен у синьому воді. Він на то, він на то, він на то.